роз'єднання хребтового стовпа і лектори колюмна вертебраліс. Це суглоби, артикуляція колюмне вертебраліс. В свою чергу атлантопотиличний суглоб, середину атлантоосьовий суглоб, бічний атлантоосьовий суглоб, дугові дроскові суглоби, поперекково-крижовий суглоб лімбосакраліс і крижово-куприковий суглоб. Це саме суглоби. Крім того, є, звичайно, неперервне з'єднання кісток-кругова. Це симфізи, синдесмози і перетинки. Перетинки передня атлантопотилична і покрівельна перетинка. Якщо говорити про з'єднання волокнисти, то ви тут бачите мембрану атланто-окципіталіс, це потилична кіста, атланто-окципіталіс антеріор. Крім того, уздовж хребтового стовпа лігаментом лонгітудіналіс антеріор. Що говорити про мембрани, це мембрана текторія. Ось, і в свою чергу лігаментом лонгітудіналіс постеріор, це також така довга зв'язка, яка йде на задній поверхні, зрозуміло, ось тут відрізано біля тіла саме дуги хребців, ну і видно, як вона розташована. В свою чергу атлантопотиличний суглоб, артикуляція атлантооксипіталіс, має дві суглобові поверхні. Крім того, ви бачите атланто, да? Атлантоосьовий, серединний і бічний суглоби також наявні. Якщо говорити про атлантопотиличний суглоб, в свою чергу він характеризується тим, що має правий і лівий потиличні виростки, це кондилюс оксипіталіс, верхні суглобові поверхні, ну і зв'язки передня і задня атлантопотиличні, форма двовиростковий, еліпсоподібний, комбінований і двоосьовий. Функції згинання, розгинання і стріловій, це згинання, розгинання в лобовій вісі, так, стріловій та буде відведення абдукції. В свою чергу, серединний атланто-осьовий суглоб, фацес артикуляріс, ямка зуба на передній дузі атланта, передня суглобова поверхня зуба другого шийного хребця, ну і ямка на поперечній зв'язці атланта, задня суглобова поверхня другого шийного хребця. В свою чергу, серединний і бічний атланто-осьовий суглоби, як ви бачите, функція буде в серединному обертання вертикальної вісі, функції ковзання зазначається в бічних атлантоосьових суглобах. Ну ось, атланто-оксипіталіс, так? В свою чергу, атланто-аксіаліс, медіана, серединний. Ви бачите, ось такою мембраною атланто-оксипіталіс-постеріор. Крім того, лігаментом трансверзарім атлантіс, поперечний зв'язка. Ну, тут зуб аксіса і, відповідно, фасіс артикулярі суперіор на цьому малюнку. Атланто-аксіаліс лігаментом трансверзум антеріор, лігаментом алярія, ну і видно, де розташований безпосередньо артикуляція атланто-аксіалі латералі, тобто бічний справа та зліва. Ну, як для суглоба обов'язково повинно бути, знову ж таки, ще раз підкреслюю, капсула, суглобова порожнина і суглобові поверхні. Якщо говорити про суглоби хребтового стовпа, дуговідросткові суглоби називаються зігоапофізіаліс артикуляція, зігоапофізіаліс. Відповідно, суглобові поверхні – це верхні та нижні суглобові відростки сусідніх хребців, процесус артикуляріс вертебра. І за формою вони будуть плоскі, артикуляція плана багатоосьові, комбіновані і малорухомі. Ну, комбіновані, зрозуміло, тому що вони справа та зліва розташовані. Функції, відповідно, ви бачите, в лобовій, стріловій, вертикальній. Вісі, згинання-розгинання, нахили праворуч і ліворуч, от, і обертання ротація. Відповідно, зігоапофізіаліс, ось ці суглоби, з контактами процесу артикуляріс верхньолежачого та нижчолежачого, відповідно, відділів хребців в хребті.
Якщо говорити про поперекову крижовий суглоб, артикуляція люмбосакраліс, фасціс артикуляріс, канильні суглобові відростки п'ятого поперекового хребця і верхні суглобові відростки крижової кістки. Ось він люмбосакраліс, ос сакром. Чудово розуміємо, що це п'ять крижових хребців разом зростається, відбувається крижова кістка ос сакром, відповідно. Ну і якщо по зв'язкам, це лігаментом іліолюмбалі, клубоперекова зв'язка, плоский, багатоосьовий, малорухомий, ну і незначне ковзання в цьому суглобі. Щодо крижового куприкового суглоба, артикуляція сакрокапцигія, це верхівка крижової кістки і перший куприковий хребець. Зв'язки передня бічна крижово-куприкові зв'язки, поверхнева глибока задня куприкові зв'язки і за формою малорухомий та комплексний, ось він, сакрокапцигія, тобто суглоб, який з'єднує куприк і крижову кістку.